Вас вітає служба інформації 9 каналу. Про цікаві події, надзвичайні пригоди та факти розповідатиму я, Артур Терещенко. Сьогодні у випуску. Коронавірус уже в Україні. Дніпропетровщина готова приймати хворих, запевняє обласний департамент охорони здоров'я. Відновили на посаді, але на роботу не пускають. Директор КП «Ритуальні послуги» Олександр Тюменцев не може стати до виконання обов'язків. Всесвітній день письменника Дніпро відзначив у парі з іспанською Валенсією. Інтернаціональне подружжя створило дитячу книжку. Перший випадок коронавірусу в Україні зареєстрували у Чернівцях. Хворобу підозрювали у 4 людей, які нещодавно повернулися з Італії. Лабораторні досліди станом на вечір 3 березня підтвердили коронавірус тільки в одного. Впродовж мандрівки та на момент повернення додому він почувався добре. Перші симптоми з'явилися за 2 дні, 28 лютого. Тоді чоловік звернувся за консультацією до сімейного лікаря. 29 числа його забрала швидка і доставила до спеціальної госпітальної бази. Там провели тестування, що підтвердили коронавірусну інфекцію. Наразі медики працюють з контактними особами, зокрема із дружиною хворого, з якою вони разом подорожували. Вона перебуває вдома у самоізоляції без будь-яких симптомів гострої респіраторної хвороби. Контактних особ небагато, про всіх їх відомо місцевим епідеміологам. І зараз вони реально працюють з контактними особами, всі інші перебувають в режимі самоізоляції. В нас в подальшому є відпрацьований чіткий алгоритм, що ми робимо, коли буде зафіксована внутрішньокраїнна передача і коли буде зафіксовано поширення за межі певної адміністративної території, будь то район, місто, область, чіткі алгоритми урядом передбачені і ми їх будемо дотримуватися. Тим часом у Чернівцях активно працює робоча група, комісія з надзвичайних ситуацій. Міський голова Олексій Каспрук про заходи щодо захисту від розповсюдження небезпечного вірусу розповів на брифінгу. Він підтвердив слова заступника міністра охорони здоров'я України щодо одного ураженого, а також повідомив про режим роботи дошкільних закладів, шкіл та інших закладів освіти. Поки що в карантині необхідності немає. Немає підстав на сьогоднішній день вводити ніякий карантин, але чітка вказівка підсилити заходи з дезінфекції приміщень. Завтра з школярами буде проведено відповідний урок з безпеки життєдіяльності, де розкажуть, що таке коронавірус і як треба себе поводити. Батьків, я думаю, що протягом завтрашнього, після завтрашнього дня буде письмово попереджено про всі необхідні, про поведінку і те, що треба робити. Прохання велике до батьків вже звертаюся, до вчителів. Вчителі цю інструкцію отримують від управління освіти. Дітей з найменшими ознаками ГРВІ не допускати до навчання або виховання в дитячому садочку. Забезпечені всі в першу чергу лікарі приймальних відділень. Всіма засобами захисту. Повторюю ще раз, за рекомендацією лікарів, ми не спеціалісти, не слухаємо лікарів, за рекомендацією лікарів маску має одягнути хворий або пацієнт, який відвідує заклад охорони здоров'я. 21-ша інфекційна лікарня Дніпра на вулиці Канатній готова прийняти 30 перших хворих на коронавірус. Минулого тижня виділили 300 тисяч гривень на закупівлю необхідного обладнання і медикаментів. До того ж, близько сотні мільйонів гривень нададуть у резервний фонд міста. За необхідності кошти витрачатимуть на боротьбу з хворобою, зокрема на захист від інфекції медичних працівників. У міському транспорті, метро, трамваях, тролейбусах та автобусах проводять додаткові заходи з дезінфекції. У закладах освіти, культури та спорту наголошують на суворому дотриманні санітарних вимог. І це провітрювання і додаткове вологе прибирання. Працівники закладів поширюють інструкції щодо профілактики захворювання. Нагадаємо, обласна влада визначила 21-шу інфекційну лікарню опорною для лікування коронавірусу. 4 лютого провели комісію з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. За її результатами склали комплексний план дій щодо боротьби з інфекцією. Для реалізації плану у Дніпрі створили оперативний штаб. Якщо захворів, будь ласка, сидіть вдома.
зателефонуйте сімейному лікарю, зателефонуйте при потребі в швидку допомогу, у вас вияснить епідеміологічний анамнез, і тоді буде прийматися рішення, як далі діяти. Чи залишатися там в карантині вдома, чи їхати в лікарню. Первоначально розвертається госпіталь, є можливість в боксах розмістити 30 чоловік. Якщо потрібно буде масово, значить вся лікарня буде перепрофілірована під госпіталь особо опасних інфекцій. Якщо буде ще мало, значить будуть дополнительні якісь лікарні, которые не ургентные, не хирургические, перепрофилироваться. Сейчас написаны планы, сейчас маршрут пациента разработан, и если понадобится такая ситуация, готовятся медицинские работники. Про методи профілактики від коронавірусу розповіла представниця Держспоживслужби Неля Полюхович. Вже місяць працівники установи чергують в аеропорті Дніпра. Тепловізорами і дистанційними термометрами вони перевіряють температуру тіла у пасажирів міжнародних рейсів. На залізничному та автовокзалах такого контролю поки що немає. Щоб убезпечити себе від вірусу, Держспоживслужба радить частіше мити руки, використовувати антисептики, уникати масових заходів і зберігати дистанцію 1,5-2 метри з іншими людьми. Ретельно теж готувати їжу і проводити термічну обробку, адже на сьогоднішній день походження коронавірусу не встановлено, і харчові ж продукти знову ж таки можуть бути гарним середовищем для зберігання тривалого коронавірусу. Якщо ви хворі, то звичайно ж тоді необхідно використовувати маску. Золоте правило, знову ж таки, сиди вдома і не піддавай небезпеки себе і оточуючих. Дніпровські надзвичайники також напоготові і готуються до можливого спалаху коронавірусу в нашій області. Наразі це легенда практичних навчань. Хай би такою і залишалась. Менше із тим, відновити навички і знання необхідно. Завдання на іспиті – провести санітарну обробку населення і техніки. Тренування бачив Стас Коновалов. Дніпровські рятувальники готуються зустрічати українців з підозрою на коронавірус. Але не лякайтеся, це лише легенда. Працівники ДСНС проходять спеціальні навчання. За легендою, з карантинної зони на Дніпропетровщину прибувають 10 людей. Кілька з них, ймовірно, уражені коронавірусом. Завдання для надзвичайників – провести санобробку техніки і речей, а людей негайно обстежити. Те, що ви бачите тут, це те, що можемо ми зробити власними силами, засобами сьогодні. Це ті наші максимальні можливості, які можуть заходи, які можуть дійсно наша група радіаційного, хімічного, біологічного захисту, який є на нашому оснащенні. Цей пункт ми можемо розвити в будь-де, він абсолютно автономний. Автобус проїжджає штучним водяним коридором. Машину обмивають і у такий спосіб видаляють небажані біологічні агенти з поверхні транспорту. Цей процес має назву деконтамінація. Далі всі пасажири знімають верхній одяг. Його здають на термообробку. Можна пускати в камеру як чистий пар, так можна пускати параформалінову смесь, або ж другу смесь. Тобто, то, що зальємо, для чого нам... Вещество, которое убивает микробы, то мы и подаем непосредственно в камеру. Камеры можно температуру догнать до 98 градусов, то есть убивает микробы нормально. Деконтамінації піддають і людей. Усі вони приймають душ. Потім на прибулих чекає реєстрація. Саме на цьому етапі знайшли потенційного носія коронавірусу. Близькі друзі, які прибули з Китайської Народної Республіки? Так, брат повернувся з командировки, з Китаю, непосередньо. Я з ним контактував близько, він роднявець. Родня. Скільки це було тому днів? В течені неділі-двох. В течені неділі-двох. Ми вас забираємо на обстеження. Потенційного хворого обстежують і доправляють до медичного закладу. Це є кардіомонітор, який показує у пацієнта артеріальний тиск, число сердечних скорочень, при необхідності електрокардіограму. В даному випадку, якщо є загроза на коронавірус, саме важке ускладнення якого полягає на дихальну систему, він показує насиченість крові киснем. Оця цифра? Оця цифра, 99. Якщо цифра падає нижче 90, то це вже трактується як середній важкий стан, і він потребує навіть перетранспортування і іскусної вентиляції легенів.
Тобто ми бачимо, що в даного немає загрози, і він може перевозитись без підключення до апарату іскусної вентиляції легень. Після огляду пацієнтів на місці працюють надзвичайники в костюмах хімзахисту. Ранцевими оприскувачами обробляють приміщення хлормісним розчином, який нейтралізує вірус. Основна задача – не допустити розповсюдження інфекції, тому особливу увагу приділяють засобам захисту рятувальників. Хімічний радіаційний костюм, який повністю захищає і дезінфіцирує будь-яку, тобто, бактеріальну, а також радіаційну і хімічну захисту. Дніпропетровські надзвичайники іспит здали успішно, навички відновили. Далі сподіваються, що у пригоді вони не стануть. Стас Коновалов, Руслан Герасименко, новини 9 каналу. 3 березня в ДТП на вулиці Космічній у Дніпрі травмували дівчинку 2010 року народження. Інформацію 9 каналу підтвердив Дніпровський відділ поліції. Аварію спричинила стріла крана-маніпулятора. Вона протаранила дві маршрутки. Дитину доправили до однієї з лікарень міста. За фактом ДТП відкрите кримінальне провадження. У Дніпрі не вщухає скандал навколо комунального підприємства «Ритуальна служба». Днями Олександра Тюменцева, Красногвардійський районний суд Дніпра, поновив на посаді директора підприємства. Але потрапити на своє законне місце роботи чоловік не може з 27 лютого. Тюменцев запевняє, на власні очі бачив, що в КП чергує наймана охорона, але двері приміщення ніхто не відчиняє. Нагадаємо, Олександра Тюменцева усунули з посади комунального підприємства «Ритуальна служба» 5 грудня минулого року, коли він був у відпустці. Тоді на місце директора призначили іншого керівника – Ванду Сіровську. На сайті міської ради саме вона досі вказана як очільниця КП. Мое мнение, будет ликвидировано предприятие и будет создано точно такое же зеркальное предприятие. Ну, будет называться оно не КП, а ДКП, Державное предприятие, Ритуальная служба. Либо какая-то одна буква, либо одно слово поменяется. Оно будет иметь те же полномочия, что имело КП, которое возглавляю я. Через урочисті заходи до дня народження Тараса Шевченка 9 березня у центрі Дніпра обмежать рух автомобілів. З 9:30 до 11:00 для транспорту перекриють проїзд на вулиці Воскресенській. Обмежать рух також на ділянці від проспекту Дмитра Яворницького до вулиці Князя Володимира Великого. Відповідне розпорядження опублікували на сайті міської ради. Міжнародний день письменника відзначають 3 березня. І це гарний привід познайомити вас із талановитим інтернаціональним подружжям. Українка Анна та її чоловік-іспанець Оскар Сапена написали дитячу книгу про пригоди маленької черепашки. Текстом займалася Анна, а фантастичні ілюстрації – справа рук Оскара. Як виникла творча співпраця подружжя та кому буде цікава книга, дізнавався Влад Яценко. Українсько-іспанська фантастика для дітей. Дніпрянка Анна та іспанець Оскар Сапена написали книгу «Пригоди маленького Нуві». Це історія про черепашку-дослідника, який потрапляє у незвичайні пригоди. Співавторка розповідає, почала писати книгу сама, а потім звернулася по допомогу до чоловіка. Так і виникла сімейна творчість. Я воспитана на наших славянських, на українських сказках, он на європейських, іспанських. Наш опит ми об'єднали вместе в этой історії, поэтому вона дійсно унікальна і не похожа ні на одну із существующих. На примірі головного героя читатель зможе зрозуміти, що у кожного з нас внутрі є сила в себе стати для себе героєм, несмотря на определенні страхи, іноді трудності, ми все одно їх можемо преодолеть. І це, звісно ж, о мужестві, о добрі і, в першу чергу, о сім'ї, як найвищої цінності. Це головний посил. Закладинки до книги – теж надихаючий елемент. На них персонажі пригод і мотиваційні вислови. Ти можеш набагато більше, ніж тобі здається. І так далі. Дружба та добро творять дива. І кожна закладочка – це така мотивація і напоминання дитину про те, що він все може. І у нього все може вийти. Малюнки до книги Оскар Сапена створив у співпраці з професійними ілюстраторами.
З самого початку ідеї персонажів з'явилися між мною та Анною. Як тільки ми розуміли, що хочемо, я малював ескізи олівцем, а потім сканували це. Згодом ілюстратори давали цим малюнкам колір, глибину, об'єм вже в цифровому форматі. Я хотела, чтобы иллюстрации были в гиперреализме, то есть чтобы смотреть на иллюстрацию и на картинку и погружаться в нее. Мне не хотелось каких-то простых сюжетов. Поэтому у нас очень-очень много, тысячи деталей, чтобы развить фантазию читателя, ребенка. Говорю читателя, потому что книга для всех, в целом для детей, для взрослых. И чтобы всегда хотелось представить, а что же за тем кустиком, а что же за тем деревом, а что это за цветок, он волшебный или нет. То есть поэтому очень-очень много деталей у нас в ілюстраціях. Текст книги існує іспанською та українською. Україномовна книга в Іспанії може підтримати тамтешню діаспору та популяризувати нашу мову за кордоном. В Валенсі, де ми живемо, там є і діаспора, і асоціація українців. Дуже багато наших ребят, і я з удовольствием хотіла б, щоб наш український язик підтримувався і за рубежом. В процесі перекладу книги на іспанську мені вдалося вивчити деякі українські слова. Зараз все не згадаю, але точно запам'ятав. Дякую, привіт та кохання. Пригоди маленького Нуві вийшли накладом 1000 екземплярів. Іспанська версія вже доступна онлайн. Незабаром в інтернеті можна буде прочитати і український варіант. Владислав Яценко, Олександр Височин. Новини 9 каналу. На цьому в мене все. Усі матеріали випуску ви можете знайти на сайті та у соцмережах 9 каналу. Шукайте 9 канал Дніпро. Далі в ефірі прогноз погоди, новини спорту, культурне меню, а також актуальне інтерв'ю. Із гостями студії говоримо про червону книгу Дніпропетровщини. Дякую всім за увагу, пильнуйте себе і до зустрічі в середу ввечері.